У одному із гірських населених пунктів Хущини взагалі немає дитсадка. Причина – відсутність відповідного приміщення. У черзі за ДНЗ там більше сотні дітей. Короткотривалу групу ДНЗ спочатку відкрили при школі, потім охочих відвідувати її стало все більше. Тож можливості надалі ділити школярами приміщення вже не було. Власне тому пошуки так званого місця, де б могли розмістити такий необхідний селу заклад, продовжились. У нас стала потреба у 2015 році, щоб шукати десь якесь приміщення. Ми тоді різними зусиллями, різними методами, різними способами відшукали це приміщення, погодили із власниками, тому що в цьому приміщенні більше 10, а може навіть і більше років ніхто не проживав. Це було занедбане таке приміщення. Ми його різними силами, силами батьків, своїми силами, силами спонсорів привели в належний вигляд. Відкрили дошкільний навчальний заклад у приватному житловому будинку, який зняли в оренду. Наразі тут виховують майже два десятки п'ятирічок. Загалом у селі дітей п'ятирічного віку дещо більше. Решта ж отримують дошкільне виховання вже при школі-інтернат. Ті діти, які проживають поближе до школи-інтернат, то вони, щоб їх не возити, щоб не їздити по всьому селу, то ми, то ті діточки на даний час мають можливість займатися у групі дошкільного виховання при школі-інтернат. Садочка, як такого, взагалі немає. Ну, самі розумієте, от нема куди людям віддати дитину, проходить 3 роки декретної відпустки, і жіночка не знає, куди дитину віддати. Якщо нема батьків, які можуть допомогти, якщо нема дідика-бабки, який зможе подивитися за дитиною, от дитину зараз нема куди віддати. Щодо умов у пристосованому приміщенні ДНЗ, то тут всередині бракує світла і простору, а на подвір'ї – ігрового майданчику, який є, до прикладу, у типових дитячих садочках. Була взята будівля незавершеного будівництва як безхозний об'єкт біля у присілку Звір, а також у нас є здання, яке ідеально підходить, теж будеться передавати на баланс районної ради. Якщо буде на то воля депутатів, то дуже добре би було, аби у нас у селі запрацював садочок, якого вже багато років у нас немає. У прошлому році керівництвом прийнято рішення передати адмінбудівлю Тереблерідської ГЕС в підпорядкування школи-інтернат. Я думаю, в подальшому вони зможуть в цій школі-інтернат або відкрити дошкільні навчальні заклади, або садочок, або використовувати які як перші 5 класи. Під школу. Наразі розглядають 2 приміщення, які у перспективі можна реконструювати під дитячий садок. Якщо з першим від Держлісгоз почекає більше клопоту, бо там необхідний ремонт, а ще й триває по ньому паперова тяганина, то друге від Закарпаття Обленерго вже майже готове до експлуатації. Тут оновлено фасад будівлі, замінено покрівлю, вікна та систему опалення. Всередині усі приміщення відремонтовані. Є санвузли, приміщення під харчоблок та їдальню, а неподалік знаходиться і паркова зона. Це приміщення є повністю капітально відремонтовано із усіма необхідними вимогами, будівельними, нормами, санітарними і тому подібне. Єдине, що потребується від нас, це прийняти на баланс відповідний об'єкт, прийняти рішення про утворення в подальшому на баланс на базі того об'єкту дошкільного навчального закладу із закладенням необхідних фінансувань і тому подібне. Як на мене, це прекрасний варіант. На найближче засідання районної сесії винесений проект рішення щодо цієї споруди. Тут хотілося висловити все ж таки вдячність тим людям, які підняли це питання, які зрушили з його місця, і які є ідейниками того, щоб от у Нижньому Бистрому все ж таки почав функціонувати дошкільний навчальний заклад. Це і депутат районної ради Олег Ігнатко, і власне вся радикальна фракція Олега Ляшка у районній раді Хуській, які долучилися до цього питання.